вітання! Ви дивитесь програму «Чертож новини» з вами Настя В'яткіна. Харківський театр юного глядача чудово підготувався до зимових канікул. Цікаві вистави, виступи фольклорних колективів, розваги з Дідом Морозом та Снігуренькою. Одним словом, новорічний серпантин. Річні свята до відвідувачів театр для дітей та юдацтва прийшли незвичайні гості. Великий слобожанський академічний ансамбль пісні та танцю заспівав для них колядки та щедрівки. Артисти зізналися, виступають для дітей вперше, і їх дуже тішить ця зустріч. Цей репертуар слухають всі, і люблять всі, і поють всі, і діти, і взрослі. Театр юного глядача підготував до новорічних і різдвяних свят для дітей багато сюрпризів. Об'єднали їх у фестивалі «Новорічний серпантин», який уже стартував. Крім улюблених вистав та зустрічі із Снігуренькою і Дідом Морозом, вони зможуть познайомитись з народними обрядами та українськими різдвяними традиціями. Ми хочемо діткам подарити ще від творчества один. Від творчества вже фольклорний, інтересний. Ведь много праздников предстоят, и рождественские праздники, и крещение, и сам Новый год. Очень много этих интересных праздников, которых мы иногда просто и не знаем и забываем. А вот деткам в течение наших новогодних каникул будут приезжать такие же детки, как они, из Харьковской области, из сельских клубов, районных клубов, и дарить свое творчество в рождественских колядках, в рождественских песнопениях, в традиціях наших славянських, українських. Сумувати на виставах і концертах ніколи, адже під час них проходять ще інтерактивні ігри. Декому навіть пощастить заспівати і Снігуренькою. А зараз я хочу познайомити вас зі справжнім каскарем. Звати письменника Ігор Скоробагатий. Мені подобаються його казки, бо в них завжди перемагає добро. Три томи казок презентував казкар Ігор Скоробагатий. У 11-й бібліотеці сімейного читання, що у Дзержинському районі. Каскар дружить із її читачами відтоді, як приніс сюди першу книгу, а їх видано вже 10. А почалося все з бажання розважити онучку, яка і стала першим читачем його творів. Онучка моя мисля, вона була маленька, лежив і придумав сказ. Так, говорив, стільки сказок. Ну, а потім вирішив немножко написати. Колеги Ігоря Семеновича привітали письменника з новим творчим досягненням. Вони розповіли, що він вміє знайти ключик до дитячих сердець. Може тому його книги такі популярні серед маленьких читачів. Та люблять казки Ігоря Скоробагатого не лише діти. Ілюстратор його книг зізнався, що із задоволенням читає твори казкаря. Вот одна из книг, это «Черный маркиз» Игоря Семеновича. Эту книгу я оформлял полностью, и обложку, и иллюстрации внутри. Эта повесть вошла в трехтомник, это первый том, сегодня презентуемый. Во втором томе там тоже есть произведения, которых имел честь, так сказать, космонавтировать. Что я хочу сказать? Для того, чтобы писать сказки, безусловно, человек должен быть добрым, человек должен быть мудрым. Каскар Ігор Скоробагатий
обіцяє на тритомнику не зупинятися і написати для нас ще багато цікавих і корисних казок. Зробив подарунок дітям до Нового року і Харківський театр музичної комедії. Запросив на прем'єру дитячої вистави «Вождь краснокожих». Подробиці далі в сюжеті. Весело і цікаво прем'єру про хлопчика, який влаштував двом грабіжникам нестерпне життя, підготувала у Харківському академічному театрі музичної комедії. Створена вистава за мотивами оповідання о Генрі «Вождь краснокожих» та нагадує славнозвісний фільм «Сам удома». Хлопчик, якого вкрали злодії, нітрохи не злякався. Шибеник підготував для них такі випробування, що вони навіть відмовилися від ідеї брати за нього викуп. Я, старий хокі френд, пленник, вождя краснокожих. І на світі з мене снігу скаче. Ось святий мученик, і здорові лікарці від мальчишка. Мовчай, п'єдноліці. А тебе я буду називати? Зміни! Глоб! Скоро сюда придут наверное. Это было воспитание для взрослых, что вот как надо с детьми быть всегда внимательным, всегда на чеку, потому что можно ожидать всего чего угодно. Після вистави думки акторів, які зіграли ролі викрадачів розбишаки, розійшлися. Один з них вважає, таких дітей потрібно перевиховувати. Іншому витівки Джонні до душі. А ви взагалі хотіли б перевоспитати Джонні? Так. Да. Ні. Щоб він нас більше не бив. Тому що він веселий і хороший мальчик. І мені кажеться, що вот тебе ружьё. Мені кажеться, що діти повинні бути веселими. Але, може бути, где-то, я согласен, може бути, його потрібно чуть-чуть перевоспитати. Глядачі від «Вождя краснокожих» просто в захваті. Навіть дівчата зізнались, що тепер братимуть з нього приклад. Ми ж діти, дитинство уходить, а куди ми його тратимо? На книжки, тетрадки, ручки, дневники. Так це потім вже пригодиться. Так хто буде потім? Реакція глядачів, акторів театру розчулила. Адже діти були щедрими не лише на оплески. Вистава «Вождь краснокожих» у Харківському академічному театрі музичної комедії – це можливість гарно провести час і від душі посміятися. Вона сподобається не тільки дітям, а й дорослим. Традиційна рубрика нашої програми – «Зіркові гості». Сьогодні в студії Тіп-Топ Новин Наталія Сумська. Спілкувалася з народною артисткою України Настя Садома. Добрий день, я рада вітати вас в гостях у нашої програми. Пасиві, Настуня, мені теж дуже приємно бути на вашій програмі. Про що ви мріяли в дитинстві? Я якось не мріяла, я просто пішла шукати собі заняття. Знайшла я собі гурток легкої атлетики, ручного м'яча. Потім ще знайшла, боже, чого я тільки не знаходила.
і гімнастика, і все оце, всім оцим я займалася десь от молодшого, ніж ви, такого віку. Потім, закінчивши 10-річку, одразу в 17 років вступала до театрального інституту, а там ще займалася усіляким фехтуванням, кінним спортом трошки, трошки це для кіно, шахами, пам'ятаю. У мене навіть є фотографія, от така, як ви. Я сиділа, така біла шапочка, і відбувалася олімпіада шахова. Тобто тоді було дуже популярно змагання всілякі спортивні, фізичні. Це було вкрай важливо, коли людина набирає такого важності такої, що ти переміг там десь в олімпіаді, ти здобув якісь там грамоти, змагаючися в якихось. Тобто бачите, які були дуже важливі такі віхи становлення молодої людини. А коли ви вперше вийшли на сцену? Ну, це сталося вже і на сцені учбового театру в театральному інституті. Я просилася просто на першому курсі, я прийшла і бачу, що мені просто робити етюди, тренуватися, якось не цікаво, тому що я виросла в акторській сім'ї і мені хотілося одразу на сцену, а на неї не пускали так просто. І тому я прийшла на четвертий курс театрального інституту до художнього керівника Ірини Олександрівни Молостової і попросилася, ну будь ласка, ну візьміть мене, ну якась там, може, невеличка роль, ну я ззаду постою, просто мала, іди собі, у тебе ще буде час, ти ще закінчуватимеш, у вас будуть дипломні вистави, але Господь мене почув. Тому що одна дівчина в дипломній виставі, називаються вони дипломанти, випускники, прихворіла. Ану, малая, іди сюди, вона сказала. Становись. І це був такий переляк. Там не важка була і робота, завдання було просте – потанцювати. Але от вийти на сцену, це, звичайно, це почуття залишилося у моїх спогадах. А потім це був і дипломні вистави, це була роль в п'єсі Альошина «Дон Жуан», де я грала хлопця. Дівчина, яка видає себе за Дон Жуана. Потім була п'єса Розова «Город на заре» про будівництво Комсомольська на Амурі. О, яким же було здивуванням, коли через скільки-то років, не так багато, я полетіла туди літаком зніматися у перший такий серіал, це було 12 серій, здається, «Мужність» про будівництво Комсомольська на Амурі. Якісь такі речі у мене присутні в біографії, вони часом перегукуються. Я знайду книгу або якийсь такий знак, і я потім цю роль граю обов'язково. Пішла я якось, купила квиток і дивлюся англійською мовою. У нас у місті Запоріжжя, де я закінчувала 10-річку, йшов фільм «My Fair Lady». Моя прекрасна, моя чарівна леді за участю прекрасної англійської акторки Одрі Хепберн. І я так перейнялася, бо англійську я почала вчити з 5 класу. Ну, я так перейнялася її мовою, її манерою існування в кадрі. Я вийшла і іду краєм вулиці і почала її якби показувати. Я уявляла себе в ролі Елізи Дулітл, почала говорити просто англійською. «The London is the capital of Great Britain. London stands on the banks of the River Thames». І почала імпровізувати «The five loaves of bread». Якісь такі речі, там, де якраз Еліза Дулітл оце пробує, наповнює рот камінням і починає гарно артикулювати. Ну, вся ця атмосфера справила на мене таке враження. Яким же було здивуванням, коли все-таки через кілька десяток, будемо казати, років, я все-таки зіграла цю Елізу Дулітл у п'єсі «Пігмаліон», яка йшла в Національному театрі імені Івана Франка. Велике спасибі за інтерв'ю. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Новорічні свята продовжуються. Бажаю вам побільше снігу, сонечка і веселих зимових розваг. А більше новин на нашому каналі YouTube TV Тіп-Топ News. Побачимо за тиждень. Бувайте!